Чергова акція протесту на Прикарпатті. Місцеві жителі на кілька годин перекрили міжнародну трасу Івано-Франківськ-Стрий. Вимагали відремонтувати іншу дорогу – Калуш-Осмолода, адже вона нагадує справжню смугу перешкод, вся в глибочезних ямах та вибоїнах. Кілька місяців тому люди власноруч своїм коштом лагодили полотно, щоб можна було хоч якось проїхати, але терпець їм урвався. Нині вимагають від чиновників капітального ремонту траси. Залишки асфальту в переміші з багнюкою. Дорога Калуш-Осмолода схожа на бурхливе море. Машини на ямах, наче кораблі на хвилях. Не їдуть, гойдаються. Такі ями, що колесо падає. От проїде машина, дивишся, стоїть вже машина, тому що чого? Диск погнутий, колесо спустило вже. Інтенсивність руху, як на міжнародній трасі. Та швидкість менша, ніж на польовій дорозі, нарікають водії. 40 кілометрів суцільного бездоріжжя долають годинами. Перша передача – 5 кілометрів за годину. Дорога сполучає два райони і проходить через десяток сіл. Коли востаннє тут укладали асфальт, селяни згадати не можуть. Від бездоріжжя потерпають усі, та найбільше рейсові автобуси. Володимир курсує сюди щодня по 8 разів. Каже, кожна подорож – справжній екстрим. Не тільки для нього, а й для пасажирів. Ви спитайте пасажирів, як вони їдуть, як тенісні шарики літають по салоні. Автобуси міняються на день по кілька разів, тому що ламаються, тому що шофер просто не встигає ремонтувати. Дорога страшенна. Провести ремонт селяни просять чиновників уже не перший рік, а кілька місяців тому власноруч своїм коштом полагодили кілька кілометрів аварійної траси. Та чекати й далі на шляховиків, кажуть люди, більше не сила. Нині протестують. Перекрили міжнародну трасу Івано-Франківськ-Стрий. Не пропускають жодної машини. До кінця місяця наша вимога – зробити ямковий ремонт як мінімум, до кінця року – зробити капітальний ремонт. Дорога на балансі облдержадміністрації. До учасників акції приїхав керівник обласного департаменту будівництва. Запевняє, до кінця року дорогу відремонтують. Ми плануємо цю дорогу робити ямковий ремонт. А в Києві йде процес затвердження капітального ремонту, і тоді до кінця року ще й приступлять до капітального ремонту. Активісти дали чиновникам два місяці, щоб залатали всі ями, а до кінця року повністю замінили асфальтне покриття. Інакше протести обіцяють повторити уже під вікнами владних кабінетів. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.